В ефірі відкритого прес-центру. Наразі ми вам розкажемо, де у Дніпрі можна пройти безкоштовні курси до медичної допомоги. Власне, куди звертатися і яка там буде програма такого навчання. Сьогодні нам про це розкаже інструкторка з домедичної допомоги та тактичної бойової допомоги постраждалим Дар'я Лаврущенко. Пані Дар'я, я вас вітаю. Ну що ж, розповідайте, як вас все там облаштовано, як податися на такі тренінги. Так, вітаю вас також. Від Департаменту молодіжної політики Дніпра та національно-патріотичного виховання ми влаштовуємо курси з домедичної допомоги ще з початку війни. Наші курси вже пройшли тисячі людей. Це заклади позашкільної освіти, це заклади загальної середньої освіти. Зараз ми ще долучаємо вищі навчальні заклади Дніпра та коледжі. Зареєструватися на наші заняття можна, прийшовши за посиланням, яке знаходиться на сайті молодіжної політики, департаменту молодіжної політики Дніпра, або ж за контактним номером телефону, який також знаходиться на сайті, або в соціальних мережах. Ну, власне, ми в статтю додамо і гіперпосилання, і номер телефону. Так. Зареєструватися можна, заповнивши коротку анкету, там, де вказується ваше прізвище, ім'я, рівень освіти, ну, в принципі, відповівши на 5 коротких запитань. Там же вказується адреса та час проведення тренінгів. У нас є два інструктори із тактичної бойової допомоги, це я та мій колега. В принципі, кількість запрошених не обмежена, але ми стараємося запрошувати десь 10-15 осіб для того, щоб повністю засвоїти всю програму. Курси складаються із двох частин. Це коротка теоретична частина і практичне відпрацювання отриманих навичок. Теоретична частина складається із натовських протоколів. Ну, тобто ми читаємо коротку презентацію, показуємо натовські протоколи, стандарти. Це системи МАРЧ, так як ми знаходимося зараз в військовому стані, і ми користуємося саме такими протоколами. Після цього надаємо всім відвідувачам можливість відпрацювати отримані навички на манекенах. У нас є засоби для зупинки кровотечі, для відпрацювання серцево-легеневої реанімації. В принципі, якщо говорити про сам тренінг, то це зупинка кровотечі, різних видів кровотечі, як їх відрізнити та що робити в цьому випадку. Перевірка верхніх дихальних шляхів, серцево-легенева реанімація, як я вже сказала, профілактика гіпотермії, гіповолемії і різні поранення, ну так, додатково, тобто це хімічні ураження, як діагностувати, там, респіраторний дистрес, короткий курс для цивільних громадян, які не сильно орієнтуються у станах невідкладних, наближено максимально до повсякденного життя. Тобто, що робити, якщо у нас немає ніяких засобів, якщо немає аптечки, гемостатичних матеріалів, як зробити це все із імпровізованого матеріалу. Вікового обмеження також немає. До нас долучаються люди усіх вікових груп. Це можуть бути і діти, і дорослі. Окрім цього, ми ще проводили курси, тренінги для нашої місцевої тероборони Дніпра. Так що, ну, в принципі, контингент у нас найрізноманітніший. Кого більше, все ж дітей, пенсіонерів або ж це молодь? Це, напевно, люди середнього віку. Так як я говорила, ми спочатку проводили курси для викладацького складу, наприклад, середніх закладів освіти, позашкільної освіти, тому спочатку пройшли вони. Ну, тобто це вік від 20 до 45 десь років. Як довго триває курс навчання? Ми проводимо лише перший рівень надання допомоги. Тобто, ну, взагалі їх 4 рівня, але для цивільних громадян ми даємо таку найкоротшу інформацію, щоб вони змогли зорієнтуватися. Це одне заняття. Тобто, одного заняття буде достатньо для того, щоб копіювати там 95 усіх невідкладних станів.
якщо навіть це стосується не бойових травмувань, а просто от в повсякденному житті. Скільки триває заняття? Заняття в залежності від кількості учасників, в залежності від кількості інструкторів, триває десь до 2 годин, поки кожен не відпрацює на практиці, на манекенах усі навички. Чи було більше бажаючих на початку війни, ніж зараз? Так, звичайно, у нас після того, як ми лише почали на одному занятті, на всіх інструкторів, тоді було 4 інструктора, було взагалі по 40 людей, ну, тобто був дуже великий ажіотаж. Через це, напевно, вони менш якісно володіли такими навичками, тому що на всіх не вистачає часу, тренінги тривали до 4 годин, ну, тобто це виснажувало. Але, в принципі, і зараз є бажаючі. Ми запрошуємо, напевно, більш такі заклади державні, для того, щоб, окрім цього, також, звичайно, військових, тим, скажімо так, де це буде, напевно, найнеобхідніше. Тобто все ж, отримуючи заявки та анкети, ви відбираєте пріоритет там, де це може найбільше знадобитися? Ні. Отримуючи заявки, ми просто формуємо групи по, скажімо так, контингенту. Ага. Для того, щоб зробити десь, якщо от ми на минулому тижні проводили тренінг для студентів медичного університету, тому там був більш поглиблений такий курс, тобто це не перший рівень, це вже перший, другий рівень. Якщо до нас приходять військові, то там вже робиться на тактику, на тактичну медицину, клін, це евакуації, етапи надання допомоги в різних бойових умовах, розділено по зонах. Що робити, коли немає взагалі там зв'язку, коли немає зв'язку із парамедиками, що робити в таких ситуаціях. Якщо це просто цивільні громадяни, то це більш адаптоване до повсякденного життя, тобто що робити, якщо десь відбулася аварія, або там перервані лінії електропередач, пожежі і так далі, або просто там знайшли на вулиці в вагосинкопальному стані людину, що в цьому випадку робити. Скажіть, будь ласка, найголовніше в домедичній медицині – це зупинити кровотечу? Якщо ми говоримо про тактичну медицину, то там є свій протокол. І там завжди на першому місці стоїть саме зупинка кровотечі. Протокол називається МАРЧ. Перший – це масивна кровотеча, це абревіатура. Звичайно, найголовніше – зупинити кровотечу, тому що від цього людина може вмерти на протязі 1,5 хвилини, якщо, наприклад, поранена якась центральна там стегнова артерія. Якщо ми говоримо про повсякденне життя, ну, наприклад, у нас зараз почалося літо, теплові удари, сонячні удари, то тут на перше місце все ж таки виходять такі інші протоколи, які називаються ABCD. Коли, ну, це все говорюється на тренінгах, звичайно, коли ми спочатку робимо огляд верхніх дихальних шляхів, а потім уже огляд там профілактику гіпертермії і так далі. Що людині потрібно з собою взяти та мати перед тим, як піти на тренінг? В принципі, можна взяти з собою там ручку, блокнот для того, щоб щось записати, якщо є таке бажання. Так, у нас все абсолютно є, ну там, за бажанням. Немає якихось вимог до проведення. Скажіть, будь ласка, як багато ще людей плануєте навчати? От вже 3 місяці, більш ніж 3 місяці, йде у вас таке навчання? Як налаштовані, які плани? Ми запланували повністю тренінги на все літо, це до вересня, по 3 заняття на тиждень. Це вівторок, четверг та субота, там в формі реєстраційній це все зазначено. В принципі, якщо будуть бажаючі, ми можемо робити більше курсів або запрошувати більше інструкторів для викладання. Тому, ну, скажімо так, ми настроєні серйозно, ми хочемо ще залучити громади із виїздами. Тобто, якщо у нас є локація, це Олександрополя, то ми хочемо ще влаштувати виїзди в громади зі своїми парамедиками. Якщо ми проводимо з ними такі розмови, якщо будуть бажаючі, то ми будемо влаштовувати такі курси. Скажіть, будь ласка,
Розкажіть, як, власне, відпрацьовується саме робота з турнікетами? Ну, в принципі, без турнікету це дуже складно показати. Ми спочатку говорюємо, роздаємо їх, щоб вони подивилися, як вони виглядають, як їх правильно накладати, де саме їх накласти для того, щоб зупинити кровотечу, в яких випадках потрібно накладати, а коли ні, тому що є дуже багато випадків, коли накладається турнікет без показань до цього, і через таку помилку приходиться потім ампутувати кінцівку. Які є помилки найрозповсюдженіші при накладанні таких турнікетів? Як відрізнити артеріальну кровотечу від венозної? Тобто тоді, коли потрібно накладати, коли ні? Що робити, коли немає турнікету? Який алгоритм накладання, скільки у нас для цього часу, тобто там у нас є одна хвилина для того, щоб зупинити кровотечу, особливо якщо це стосується дуже великих артерій, де її накладати, де його накладати, чи можна використовувати імпровізовані джгути, і якщо взагалі нічого немає, як їх правильно зробити і де їх накласти. Ну, тобто ці всі деталі оговорюються. А скажіть, будь ласка, те, що ви бачите з початку війни, наскільки в нас люди не підготовлені? Тобто, який приблизно відсоток хоч щось знає до того, як приходить у вас на курси? Ну, хоча б знає, як зупинити кровотечу там, або перевірити дихальні шляхи? Ну, напевно, із тих, хто приходив до нас, знали, що робити, це тероборони і студенти медичних університетів. Із цивільних громадян, ну, перед тим, як почати курс, ми там запитуємо, а що ви знаєте? А якщо там ви знайшли людину, а що будете робити? То в основному на 99% відповіді абсолютно, ну, неправильні, тому що ну, люди не підготовлені. Ці інформації ніколи не йде, ну, вона не була актуальною до початку війни. Але вже після проходження наших курсів до нас приходили ще повторно на більш глибокі рівні, на другий рівень підготовки. І вже тоді ми бачили, що так, ми щось зробили, вже вони можуть накласти турнікет. Я хочу ще так похвалитися, у нас в Дніпрі відбулася аварія, ну, із переломом кінцівки. Була дуже велика міністральна кровотеча, і саме наша відвідувачка, та, що пройшла наші курси, вона нам потім телефонувала і дякувала за це. Вона змогла зупинити кровотечу, використовуючи підручні матеріали, тобто імпровізований джгут із свого шарфа, здається. І, ну, в неї вдалося зупинити кровотечу. Вона зробила навіть таку там імпровізовану шину, дочекалась лікарів, і потім вже нам дзвонила. Сирена починається, тож, будь ласка, дякую. Просимо вас пройти в укриття та не нехтувати безпекою. Нам же наші умови дозволяють продовжити. Вибачаюся, що вас перебила. Розкажіть, будь ласка, далі. Зокрема, хочу вас запитати, чи вдалося цій людині врятувати життя за допомогою цього імпровізованого джгуту? Так, звичайно. От вона дзвонила, дякувала. Це був її якийсь знайомий, з яким вона разом їхала в Авдіївці, але, ну, так, удар прийшовся на нього. І єдине, що там було там, ну, ушиби і перелом ноги з великою кровотечею. Вона наклала джгут на стегно, такий імпровізований. Так, це зайняло дуже багато часу, так, вона не змогла сама його в достатній мірі затягнути, але вона гукала людей побільше, посильніше, чоловіка попросила, надала йому алгоритм, як це зробити, і, в принципі, кровотечу вони повністю зупинили. Так що, так. Ось такий результат, це надзвичайно круто. Пані Дар'я, а чому ви, зокрема, вирішили цим займатися? Розкажіть про себе. Ну, я навчаюсь в медичному університеті в нашому, працюю в реанімації, і, напевно, в мене завжди такий був потяг, цікавість до тактичної медицини, зокрема, але після того, як почалась війна, все ж таки, хто як не ми, хто повинен ще цим займатися, тому, так як у мене була ще до цього підготовка, я проходила курси з тактичної медицини, ми відразу, там, навіть без обговорення деталей,
зрозуміли, що ми повинні щось зробити хоча б тут. Якщо там не їхати десь на передову, то хоча б тут якось приносити користь суспільству. Ви не єдина інструкторка, у вас зараз є ще ваш колега. Можна кілька слів про нього? Так, ну це хірург Бублій Ростислав, хірург інтерн в 4-й лікарні. В нього також є освіта відповідна, тобто він інструктор з тактичної допомоги. Ну, в принципі, ми зараз читаємо курси вдвох. Раніше було 4 інструктори, я не знаю, казати щось чи ні. Також лікарі-інтерни, один анестезіолог і один хірург. Так. Ми бачили, що вихідними у вас було навчання «Просто небо» прямо в парку. Розкажіть, будь ласка, про це. Так, у нас була акція разом з фондом «Резом» та «Медікейт» по установці дефібриляторів. По місту Дніпру нам надали 3 дефібрилятори. Вони знаходяться в «Аполло», «Мосіті» та в станції метровокзальна. Ми проводили навчання «Просто неба», це положення відновлення, знову ж таки, серцево-легенева реанімація за методикою «Hands Only» і як правильно користуватися дефібрилятором. В принципі, ну, людей було доволі багато, вони освоїли такі основні навички, пришвидшений курс тих тренінгів, які ми проходимо буквально за 20 хвилин, навчилися користуватися дефібрилятором, в яких випадках потрібно його використовувати. Але це були протоколи саме для цивільних, тобто ABC, не тактична медицина, а домедична допомога. І в вас був зірковий гість? Так, до нас завітав Фагот, фронтмен гурту ТНМК, і його також ми навчили проводити серцево-легеневу реанімацію, хоча він казав, що в нього є якісь там ще трохи навички. Ну, навчили користуватись дефібрилятором, в принципі, йому все сподобалось, він навіть надав там пару лайфхаків про те, що у нього також є пісня, яка йде в такт нашому, там у нас є такий гімн анестезіологів. От він сказав, що у нього також є така пісня, яка відповідає такту там 100-120 за хвилину, тобто це ритм нажать на грудну клітку при проведенні реанімації. Клас. Пані Дар'я, я дуже дякую, що до нас сьогодні завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була інструкторка з домедичної допомоги та тактичної бойової допомоги постраждалим. Говорили про те, що в Дніпрі можна пройти безкоштовний курс, безкоштовне навчання домедичній допомозі та, власне, тактичній медицині. Тут на вибір формуються заявки, формуються групи та, власне, вас будуть навчати. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук, дякую, що приділили нам увагу.